9 травня – драйвова джазова подія. Олександр Божик, Олена Корнєєва, Богдан Дашак, Юлія Божик у супроводі Академічного симфонічного оркестру Львівської філармонії. Популярний джаз-рок, латиноамериканський джаз, соул-музика та етно-джаз. Авторські композиції у проєкті відомого львівського музиканта Богдана Дашака. Львівська філармонія, 18:00. Квитки у касі філармонії та на сайті Gastrol.ua. Живий звук.